Бо він і автор, і хазяїн. Бо він і автор. Короткі спідниці бажання можуть кричать. Ноги голі, голови полі. Йдуть по вулиці, вони повольні. Очі сяють, посмішка весела. Мабуть, ці дівчата все, що треба. Але все ж не кохання. Мене дістало. Усі є гроші. У мене їх мало. Камірівки дяді. Автомобілі. Та дістало все, за що ви це купили. Своїми грошима моє життя вибили. Всі папи, всі папи. Думаю, гадаю, як не краще сказати, щоб вони не змогли мене відіслати. Роблю крок, чаша не допинеш. Боже, вагаю, ти ж мене не кинеш. Підходжу, вітаю, за жорти кидаю. Дівчата посміхаються, а я розкидаю. Мене дістало. Своїми грошима моє життя вибили. Півдня спілкувалися, це було чудово. І я вже намагався взяти її номер. Та ось біля нас зупиняється бімер. Знову виходить батько Володимир Красуні. Одразу побігла машину. Володя, до мене ти не з тої родини. Моя життя вибили.